Січня, вівторок, 12 у Києві, година дня у Криму. В ефірі «Заман», в студії Софія Бляєва. Мої вітання. Юридичну кампанію захисту Ханського палацу в Бахчисараї має намір розпочати адвокатська група Еміля Курбедінова, кримського адвоката, захисника у найрезонансніших справах проти кримських татар в окупованому Криму. Про це юрист повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. У першу чергу команда адвокатів планує отримати офіційні відповіді від Російської Федерації щодо ситуації навколо об'єкту культурної спадщини кримсько-татарського народу. Усіх юридичних тонкощів майбутньої кампанії захисту палацу адвокат поки не розкриває, утім обіцяє з'ясувати геть усе. Від того, куди вивезли демонтовані будівельні матеріали, до того, які фірми виступили підрядниками і хто ініціював і погодив цей демонтаж. Також адвокати планують звернутися до ЮНЕСКО з проханням провести виїзну комісію в палаці. Арешт на місяць. Херсонський суд заарештував колишнього міністра охорони здоров'я окупованого Криму Петра Михальчевського на час слідства до 5 лютого. Так званому екс-урядовцю закидають державну зраду. На думку прокуратури Автономної Республіки Крим, він сприяв організації незаконного референдуму в Криму в березні 2014-го. В той же час адвокати екс-міністра стверджують, що тримання під вартою недоречне. Мовляв, Петро Михальчевський неодноразово їздив за кордон і повертався до України. А на це засідання приїхав сам із дружиною, тож нікуди тікати не збирається. Про перебіг засідання у наступному сюжеті. На засідання суду Петро Михальчевський приїхав із дружиною та двома адвокатами. Представники прокуратури України в Автономній Республіці Крим просять суд заарештувати Михальчевського, бо вважають, що він зрадив Україну, працюючи у російській сфері охорони здоров'я на окупованій території. За статтею держзрада, яку закидають підозрюваному, м'якішого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, не передбачається. Михальчевський умисно з метою надання допомоги іноземній державі, а саме Російській Федерації, щодо створення окупаційної влади незаконного апарату державного управління на території Автономної Республіки Крим, добровільно погодився на пропозицію Російської Федерації, самопроголошених незаконно утворених органів влади Республіки Крим, перейти в незаконно створений орган окупаційної влади на тимчасово окупованій території України. Петро Михальчевський був призначений міністром охорони здоров'я Криму одразу після анексії у березні 2014-го. Утім, на посаді пробув лише кілька місяців. Вже у червні ЗМІ окупованого півострова повідомили, команду так званого міністерства тамтешні правоохоронці підозрюють у корупції та запропонували Михальчевському добровільно піти з посади, що він і зробив. Нині адвокати Михальчевського просять суд не заарештовувати їхнього підзахисного, бо на засідання він приїхав з Києва добровільно, тікати нікуди не збирається, а його робота в окупованому Криму не є державною зрадою. Робота там – це ще не є підтвердження вчинення дій проти держави України. Я звертаю вашу увагу, що Михальчевський не займав на якусь посаду, яка передбачає формування державних органів. Він був лікарем, і він виконував свої лікарські обов'язки як в Криму, лікуючи громадян України в першу чергу, бо Крим – це є все ж таки територія України, а також лікує цих людей зараз. І, тобто він не змінював свої діяльності, не переховується, працює і живе тут відкрито. За годину суддя зачитує рішення. Обрати відносно Михальчевського Петра Семеновича 11.10.1959 року народження, підозрюваного вчинення злочин, передбачений частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 5 лютого 2018 року включно. Петро Михальчевський рішенням шокований. Це рішення ми будемо обжалувати. Себя виновным я не считаю. Я сюда вернулся домой осознанно. Никаких противоправных действий во вред суверенитету Украины я не проводил. В референдуме участия не принимал, никоим образом его не организовывал. Петра Михальчевського відправили до СІЗО. Адвокати мають намір оскаржити рішення суду протягом найближчих 5 днів. Євген Кучеров, Заман, АТР. Небайдужі мусульмани Туреччини продовжують долучатися до кримського марафону, громадської ініціативи, в рамках якої збирають 10-рубльові монети для оплати штрафів, накладених на громадських діячів окупованого півострова так званого
владою. На цей раз гроші збирають для оштрафованих кримських татар за участь в одиночних пікетах, які відбулися у Криму торік, 14 жовтня. Фотографії мусульман Туреччини поширили на Фейсбук-сторінці Кримської солідарності. Ініціативу під назвою «Кримський марафон» громадські діячі Кримської солідарності започаткували ще торік улітку. В рамках акції збирають кошти на користь кримчан, яким окупаційні суди призначили незаконні штрафи. Також акція має на меті підтримати родини політв'язнів на окупованому півострові. За український Крим та припинення війни в Україні, Грузії та Сирії. Спільну паралельну акцію «Флешмоб» напередодні провели в Москві та Чикаго. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявила Віра Лаврєшина, московська активістка, яка постійно виходить на акції з підтримки Криму та репресованих там кримських татар. Цього разу, повідомила вона, на вулиці Росії та США вийшли десятки людей та закликали Росію деокупувати Крим та припинити військові дії. У руках тримали плакати «Росія, йди з Криму», «Терористи не мусульмани Криму, а загарбники з Кремля», «Зупиніть війну в Сирії, Україні, Грузії». Мы просим всех, кто нас видит, распространять это видео, присоединяться к антивоенному движению, поскольку мы считаем, что Путин и Асад – это тираны, которые никогда не остановятся сами, будут все время воевать. А они должны предстать перед трибуналом как военные преступники. Росія ніколи не погодиться з незалежністю України, а Україна має продовжити свій шлях до членства в НАТО. Про це перший президент України Леонід Кравчук заявив в інтерв'ю Радіо Свобода. Він вкотре зруйнував поширений стереотип, що Микита Хрущов у 1954-му подарував Крим Україні. За словами Кравчука, Хрущов нав'язав Крим Україні економічно, і вона все ж поставила півострів на ноги. Україні Хрущов не подарував Криму. Він заставив, хай почитаєте Джубея, примусив взяти Крим собі, мотивуючи на політбюро ЦК КПРС тим, що Україна, маючи досвід в таких областях, як Одеська, Херсонська, Миколаївська, вона може допомогти Криму. Що, власне, і сталося. Україна допомогла, поставила Крим на ноги. Ну, як могла поставила, вона ж не могла поставити краще, ніж вся Україна. А тепер Крим анексували, ще й доводять нам, що це повернення Криму. Перемир'я не діє. За минулу добу 3 українських військових дістали поранень. Вони постраждали від ворожих обстрілів із заборонених 120-мм мінометів. Найважче було на Луганському напрямку. Там, на Світлодарській дузі, бій із застосуванням великокаліберних кулеметів та важких мінометів тривав близько 4 годин. На Донецькому напрямку противник застосував бронемашини та гранатомети. 2 американських військових літака здійснили масштабну розвідувальну операцію над територією окупованого Криму. Про це повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на моніторингові дані західних авіаційних ресурсів. Йдеться, що розвідку здійснили морський літак-розвідник і важкий безпілотник. Останній спочатку проводив розвідку вздовж лінії розмежування на Донбасі, потім впродовж декількох годин курсував вздовж узбережжя Криму, починаючи від його західної частини аж до Керченської протоки. Інший патрульний літак ВМС США «Посейдон» вилетів з авіабази на Сицилії і був помічений над Севастополем. Росія поки жодних повідомлень з цього приводу не надала. Гарно відсвяткували. Напередодні увечері в російській Тюмені згоріла багатоповерхівка. Чоловік, особа якої нині не уточнюється, підпалив одну із квартир. Згодом зайнялася теплоізоляція і через кілька хвилин вже палало із 1-го по 7-й поверх. Одна людина загинула, вдалося врятувати 24 людей, які опинилися у небезпеці. 160 мешканців будинку довелося евакуювати. Поліція заявила, що затримала чоловіка, якого підозрюють у підпалі.
Понад 15 тисяч росіян вже пройшли біометричний контроль на кордоні з Україною з початку року. Система працює ефективно, звітують у Держприкордонслужбі України. Усього з 1 січня на українському кордоні свої біометричні дані залишили понад 22,5 тисячі осіб із 70 країн так званого міграційного ризику. Система працює на 3 контрольних пунктах в'їзду-виїзду на межі з тимчасово окупованим Кримом та на 157 пунктах пропуску державного кордону. Дитину не пустять до Криму, якщо у згоді батьків Крим названий Російською Федерацією, повідомляють прикордонники. За їхніми словами, вони іноді фіксують випадки, коли, наприклад, у матері, яка їде з дитиною до Криму, є згода батька на в'їзд дитини, але у цій згоді Крим названий територією Росії. Держприкордонслужба нагадує, Україна не визнає Крим російським, тому таке формулювання автоматично робить документ недійсним. Фактично це не є дозволом батька виїзду дитини до Криму, розумієте? Досить часто люди це плутають. Доходить до того, що просто вони говорять, а нам нотаріус так сказав, що територія Криму – це є Російською Федерацією. Це не може бути такого, ми не визнаємо це. У селищі Демидів поблизу Києва у ці хвилини прощаються з Іриною Ноздровською, юристкою, яку знайшли мертвою 1 січня. До її дому зібралися знайомі та родичі. Вони досі не вірять у таку смерть односельчанки. Зараз там близько сотні людей відгукуються про неї як про активістку селища та не надто вірять, що розслідування буде швидким. Я просто в шоці, що так по-звірськи можна вбити за справедливість, розумієте? Мені так важко, і я дуже співчуваю родині, батьку, матері. Батько казав, що погрожували, і Іра казала, і по телевізору показувала, що погрози були часто. Чоловік, якого поліція підозрює у вбивстві Ірини Ноздровської, своєї вини не визнає. Про це заявив очільник Київської поліції В'ячеслав Аброський. Тим часом сьогодні суд має обрати йому запобіжний захід. Ноздровська активно займалася розслідуванням загибелі рідної сестри, яку збив на автівці племінник голови місцевого суду. Перед смертю юристка заявляла про погрози від родини винуватця цього ДТП. Правоохоронці вже затримали підозрюваного у вбивстві. Як повідомив заступник генерального директора телеканалу АТР Айдар Муждабаєв із посиланням на власні проінформовані джерела, ним виявився близький родич винуватця аварії, в якій загинула родичка Ірини Ноздровської. Про ніяке відверте зізнання підозрюваного мова не йде. Виключно завдяки зібраному масиву речових доказів ми встановили підозрюваного. Під час бесіди після затримання я особисто спілкувався з особою, яку ми обґрунтовано підозрюємо у скоєнні злочину. Людина не розкаюється у скоєному і не збирається каятись. Рідкісна зустріч. Сьогодні відбулася перша за 2 роки офіційна зустріч між делегаціями Північної та Південної Кореї. Подробиці поки що дуже скупі, але південно-корейська сторона заявляє, що окрім участі Пхеньяна у зимових Олімпійських іграх обговорювалася можливість воз'єднання сімей, які опинилися по різні боки кордону. Поки не ясно, як відреагувала делегація Північної Кореї на цю пропозицію. Офіційна зустріч на такому високому рівні відбулася уперше з 2015 року. Тоді переговори між Північною та Південною Кореями завершилися безрезультатно. Королівська щедрість. Монарх Саудівської Аравії Салман бен Абдель-Азіз Аль-Сауд наказав роздавати своїм підданим по 1000 реалів. Це приблизно $266 щомісяця. Пов'язано це з тим, що вартість життя у королівстві зросла, а влада хоче, аби цього не відчули прості громадяни. Доплату отримуватимуть державні службовці, пенсіонери та військовослужбовці. Всього планують роздати $13 мільярдів.
Король Салман водночас скоротив витрати на утримання багаточисленної монаршої родини, чим викликав там невдоволення. Відкритого протесту не очікується, бо після останніх зборів, де родина спробувала заперечити режим жорсткої економії в країні, 11 принців були затримані. Економити король почав 2 роки тому, коли почала дорожчати нафта – головний наповнювач бюджету Саудівської Аравії. Теля на мільйон народилося у Туреччині. Телятко із півмісяцем із зіркою на спині з'явилося на світ минулого тижня у північній турецькій провінції Самсун. Господар особливого теляти каже, готовий розстатися із малим не більше, не менше, як за $1 мільйон. Новину про незвичайно позначеного природою молодого бичка відразу підхопили місцеві та національні ЗМІ. Тож невдовзі може з'явитися охочий купити тварину. Нагадаємо, півмісяць та зірка є мусульманськими символами, зображеними, зокрема, і на турецькому прапорі. Як виросте, думали його зарізати. Але, звісно, малий ще вирішили почекати. Аж тут сюрприз. Побачили півмісяць та зірку. Дещо подібно бачив раніше, але так яскраво вперше. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Заман» не пропустіть вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТR.